Слава Україні! Мене звати Даша, і сьогодні я розкажу, як користуватися безпечним месенджером Тріма, а саме, як створити ідентифікатор, додавати контакти, робити резервні копії своїх даних і запускати Тріма на комп'ютері. Але для початку поговоримо про проблеми із безпекою, з якими можуть стикатися користувачі сучасних месенджерів. Більшість месенджерів, як от Viber, Telegram, WhatsApp тощо, пропонують практично однакові функції. Але проблема в тому, що їхня бізнес-модель розрахована на використання ваших особистих даних. Компанія збирає інформацію про ваш вік, стать, місцезнаходження та інтереси, щоб показувати вам релевантнішу рекламу і заробляти більше грошей від рекламодавців. Тобто можна сказати, що месенджери торгують вашими особистими даними для власної вигоди. Наприклад, якщо у вас є Viber, то досить часто туди можуть сипатися повідомлення від усіляких магазинів, хоча ви на них не підписувалися, і їх потрібно окремо відключати у месенджері. Це дратує. Інша проблема – це те, що для реєстрації у переважній більшості месенджерів ви мусите вказати свій номер телефону. Отже, будь-хто може легко простежити зв'язок між вами і вашим обліковим записом. Як мінімум, зловмисники можуть почати писати вам особисті погрози. А як максимум, клонувати вашу сім-карту і отримати доступ до ваших переписок або видавати себе за вас. Для звичайних людей така проблема може ніколи не постати. Але якщо ви активіст або військовий, це може стати реальною загрозою. Наступна проблема – це те, що дані про переписки зберігаються не лише на вашому пристрої, а й на сервері. Це начебто зручно, коли ви використовуєте кілька пристроїв або втратили телефон і хочете отримати доступ до переписок. Проте, якщо в компанії станеться злив даних або зловмисник отримує доступ до вашого облікового запису, він зможе читати ваші переписки, навіть якщо ваш пристрій знаходиться в безпеці. Окрім названих проблем, деякі месенджери просто мають ненадійну репутацію. Наприклад, з ними вже траплялися випадки зливу користувацьких даних і прослуховувань, або самі власники месенджера не викликають довіри. Отже, як названі проблеми вирішуються у Тріма? По-перше, модель Тріма не розрахована на продаж ваших даних. Натомість месенджер є платним. Ви платите лише один раз, це не підписка. Із початком війни в Україні компанія знизила вартість додатка для українців, які використовують Android, до 2 гривень. Якщо у вас iOS, то вартість $5. По-друге, для реєстрації у Тріма не потрібно вказувати свій номер телефону, електронну пошту чи реальне ім'я. Ваш ідентифікатор у Тріма – це просто набір символів. Але за бажанням ви можете вказати нік, який можна змінювати. По-третє, Тріма не зберігає ваші переписки на сервері. Усе зберігається локально на вашому пристрої та пристрої співрозмовника. Розробником месенджера Тріма є одноіменна швейцарська компанія. І на відміну від інших популярних месенджерів, скажімо, Telegram чи Signal, вона проходить щорічні аудити з безпеки, з результатами яких можна ознайомитися на її сайті. Тож Signal проходив такий аудит уже давненько, у 2014 році. А тепер до інструкцій. Як зареєструватися у Тріма? Щоб зареєструватися в Тріма, потрібно завантажити додаток з Google Play. Зараз українці можуть придбати його всього за 2 гривні. Відкривши додаток, натискаємо «Налаштувати». Тепер потрібно поводити пальцем по екрану, щоб створити власний ідентифікатор Тріма, що складатиметься з випадкових букв і цифр. Як підказує нам додаток, ідентифікатор Тріма – це аналог номера телефону, ну або номера ASCII, якщо ви її ще застали. За цим ідентифікатором з вами зможуть зв'язуватися інші. На наступному екрані вам запропоную встановити пароль Tríma Safe. Це хмарний сервіс Tríma, який зберігає шифровані резервні копії вашого ідентифікатора і контактів, на випадок, якщо ви загубите телефон або скинете його налаштування. Ваші повідомлення і файли при цьому не зберігаються, але про це пізніше. Тепер можна вказати псевдонім. Це ім'я, яке ваші друзі будуть бачити у своєму списку контактів. Якщо псевдонім не вказувати, замість нього буде використовуватися ваш ідентифікатор Tríma. На наступному екрані можна вказати свій номер телефону, щоб інші користувачі Тріма могли вас за ним знайти. Ми хочемо використовувати Тріма більш-менш анонімно, тому пропускаємо цей крок і вимикаємо синхронізацію контактів на наступному екрані. Підтверджуємо, що ми хочемо використовувати Тріма анонімно і натискаємо «Завершити». Як додати друзів? Тепер, коли ми створили власний ідентифікатор Тріма, можна додати друзів. Натисніть «Додати контакт» на вкладці «Контакти» і введіть ідентифікатор Тріма свого друга. Ви також можете відсканувати його QR-код. Для цього треба, щоб друг натиснув фото профіля вгорі ліворуч і відкрив QR-код. Його можна відсканувати прямо на телефоні друга, або друг може надіслати вам його, наприклад, поштою, і ви зможете відсканувати QR-код телефоном з екрану комп'ютера. Варіант з QR-кодом більш надійний, оскільки дозволяє підтвердити, що ви точно спілкуєтеся з тим, з ким треба. Рівні підтвердження в Тріма позначаються кольоровими крапочками, як можна бачити в списку під контактом «Echo-Test». Натисніть його фото і виберіть значок з буквою «I», щоб дізнатися докладніше про те, що означає кожен рівень.
Щоб почати спілкуватися з контактом, просто виберіть його в списку і пишіть або дзвоніть, як зазвичай. Трімо підтримує як голосові, так і відеодзвінки. Як робити резервні копії? ID контактів повідомлень. Зверніть увагу, що в Трімо створення резервної копії вашого ідентифікатора і контактів і резервної копії ваших повідомлень є окремими функціями. Під час реєстрації у месенджері я показала, як створити пароль для Трімо Сейф, щоб ваш ідентифікатор та список контактів зберігалися на хмарному сервері. Однак, якщо вони увімкнули цю функцію під час реєстрації, то це можна зробити пізніше. Отже, натискаємо на три крапки вгорі праворуч, виберемо резервні копії. Вмикаємо Трімо Сейф і вгадуємо пароль, за яким ми зможемо відновити наш ідентифікатор та список контактів на іншому пристрої. Трімо, на відміну від Telegram або Viber, не зберігає історію ваших повідомлень у хмарі. Тому, якщо ви хочете перенести її на новий пристрій, потрібно заздалегідь створити резервну копію. Для цього натискаємо на три крапки вгорі праворуч, вибираємо резервні копії і переходимо на вкладку «Резервна копія». Тепер натисніть «Створити резервну копію» і виберіть папку, в якій ця копія зберігатиметься. Трімо попросить вас вимкнути оптимізацію використання акумулятора. Рекомендую це зробити. Натискаємо «Вимкнути», вибираємо «Усі програми вгорі» і шукаємо Трімо. Натискаємо перемикач справа, щоб він став сірим, і повертаємося назад. Якщо у вас багато файлів, можете підключити телефон до зарядки, але зазвичай це не потрібно. Натискаємо «Ок» і вводимо пароль, яким буде захищено резервну копію. Запам'ятайте його, щоб мати змогу відновити резервну копію надалі. Якщо ви хочете зберегти не лише чати, а й усі отримані фото та відео, ставте прапорець «Додати великі медіафайли». Тепер натискаємо «Ок» і чекаємо, поки завершиться резервне копіювання. Після цього ви знайдете у вибраній раніше папці zip-архів з назвою «Трімо Бекап». Збережіть його на комп'ютері на майбутнє або перешліть одразу на ваш новий пристрій. Щоб відновити дані з резервної копії на новому пристрої, відкрити завантажений з Google Play додаток і замість «Налаштувати» натисніть «Відновити з резервної копії». Вибираємо резервне копіювання, натискаємо «Ок» і знаходимо папку, в яку ви скинули резервну копію зі старого телефону. Коли відновлення завершиться, ваші дані з'являться у Трімо. Проте, якщо ви переходите з Android на iOS, то перенести історію повідомлень таким чином не вдасться. Як запускати на ПК? Трімо також можна використовувати на комп'ютері, але для цього обов'язково потрібен телефон, тому це не самодостатня функція. Якщо вам усе ж хочеться друкувати на фізичній клавіатурі, то ось як це працює. Спершу завантажте і відкрите програму Трімо for Desktop або перейдіть на сторінку Трімо Web, посилання залишу в описі. Ви побачите QR-код і поле вводу пароля. Вигадайте пароль, щоб не сканувати QR-код щоразу. Тепер у додатку Трімо на телефоні натисніть фото профіля вгорі ліворуч і виберіть Desktop Web. Тут натисніть «Почати новий сеанс» і відсканути QR-код, що показується на екрані комп'ютера. Готово, ви можете переписуватися на ПК. Варто зауважити, що функціонал веб-клієнта і програми для ПК досить обмежений. Фактично вони лише ретранслюють повідомлення з вашого телефона. Тому якщо вимкнути на ньому Wi-Fi, нічого працювати не буде. Дзвінки на комп'ютері також не підтримуються. Ця функція доступна лише в додатку на телефоні. Наостанок хочу сказати, що, звісно, Трімо теж має недоліки. Перш за все, якщо ви безвідповідально ставитеся до безпеки в інтернеті, то месенджер вам мало допоможе. Починати потрібно з себе. По-друге, залежно від кола вашого спілкування, друзів може бути важко переконати перейти на щось нове. Проте зараз, коли вартість месенджера на Android для українців знижена до 2 гривень, слушний час, щоб спробувати. По-третє, потрібно звикнути до того, що резервна копія переписок є лише у вас на телефоні, і завчасно подумати, як ви будете нею розпоряджатися. Наприклад, періодично зберігати у безпечне місце, якщо вона для вас важлива. Ну і ще маленький недолік, особисто для мене. Це те, що в Трімо з міркувань безпеки не показуються прев'ю посилань, які вам скинули в чаті. Тобто те, що виглядатиме як посилання з картинку у Viber, у Трімо матиме вигляд просто посилання. Ну що ж, на цьому все. Безпечного всім спілкування!